Ми, може, визначимо спором, з якої ми почнемо адів бити. Ну, щоб рейд не розбігся на всі сторони, ми оприділимо на якусь сторону. Я розставлю швидше. Ну, не альдів, а копі. Помітка буде. Добра. Ада б'єм. Ада. Стоп ДПС. Ви не вибігайте туди, ви далеко туди. Дивимося на Аді. Ну, сельсей. Оранжеву групу дивиться, на якому з Адів буде мітка. Я бачу тут одна. На Луні. Не бийте більше нікого. На місяці нема моба. Я поняв. Опор з нами зіновився. Ще одна мітка, фіолетова. Ой, червону б'єм. Червона. А, в ромбику всі, блядь, в трусах. В червоній, в печенці, в луні нема. Брайан, ти точно в корезі? Точно. В печенці нема? Ну, в оранжевому. Ми череди. Питання. Може, у тебе язик заплітається. Ти або втомлений дуже, або не дуже. Добре. Ну, ще погано, що втомлений. Ада в центр. Боск. Мелоріс відбіжить, тільки недалеко. Забирай. Вада. No. Забрав. Переходка. Зараз нікого не бойте, почекайте на мітки. Ну тут всі везіть, але. В печенці бачу. Нема в печенці нічого. Нема. Василь синій, говорить тільки оранжева група. Зеленій нема. Нема. Череп бачу. Я б... Там де череп? Черепі нема. Нема. Синя мітка. Пусто. Синя мітка. Череп бачите? Бачу. А, ні, нема. Вот череп, не знімайте, будь ласка. Давайте я буду ставити череп. Все, я буду ставити перед ними, бо я деколи ставлю всередину. Так, став перед ними, бо це не видно. Рублос одразу. Просто деколи ті, що ходять, заважають чуть-чуть. Ну, ми просто так, так, готуємося до Ада. Забрав. Стоп ДПС по босу. Перевели. Дивимося уважно. Василь оранжевий, говорить синій групі. Зелена мітка. Зелена та. Мінорки тиснівські. Забрався. Так, а коли гера буде, я не зрозумів. Ну все, ну давай. Ні. Одна химерня. Ага. Готуємося. РДД, відійдіть звідти. Вада. Забирай, Вада. Забирай. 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 Так, нас минулого разу, коли вони хватили ДПС, ми другу Аду дочекали.
Так, переход. Селю оранжевий, говорить це не гру. В черпі є. Нема. Нема. Варкрик. Синій, оранжевий, зелений. Синій. Руки бачу. Синій. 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 Героїзм. Мастерал. Коли я скажу всі закрити, це коли ад докастовує. Чекай, як далеко, як може. Вітаю.